Друзі, настав дуже серйозний момент, на який чекали мільйони. Пенсії в Україні змінюються назавжди. Нарешті справедливість, більше ніяких спецумов для обраних. Тепер однакові правила для всіх. І для судді, і для медсестри, і для вашої мами чи бабусі. Це величезна зміна. Але що насправді стоїть за цими словами? І головне, чи дійсно стане краще? Давайте розберемось разом. Це дуже важлива тема. Пенсійна реформа в Україні стає однакові для всіх. Правила будуть, тепер кажуть, що справедливі. В Україні готуються важливі зміни у пенсійній системі. Йдеться не про тимчасові доплати чи обіцянки на майбутнє, а про повномасштабну зміну підходу до індексацій пенсій, яка торкнеться абсолютно всіх, від звичайних пенсіонерів до високопосадовців у відставці. Головна ідея реформи – це запровадити єдині правила для всіх, незалежно від того, ким людина працювала, чи мала вона звання, статус, чи займала державну посаду. Більше не буде обраних у пенсійній системі. У чому суть реформи? Міністерство соціальної політики готує законодавчі зміни, які передбачають скасування особливих умов індексації для так званих спецпенсій. Це ті пенсії, які нараховуються окремим категоріям за спеціальними формулами. Наприклад, судді, прокурори, народні депутати, службовці певних державних органів отримують пенсії, розмір яких значно перевищує середній по Україні інших людей. Раніше для таких категорій пенсій могли регулярно перераховуватися у залежності від того, як зростали зарплати працівників, які нині займають ці посади. Тобто, якщо сьогоднішній суддя отримує більше, то й пенсія колишнього судді автоматично підвищується. Але тепер цей принцип буде скасовано. Натомість усі пенсії індексуватимуться за єдиним правилом, відповідно до рівня інфляції в країні. Це означає, що щороку пенсії зростатимуть однаково для всіх. Якщо інфляція становила, скажімо, 10%, то на ці 10% зросте пенсія і у колишнього вчителя, і у відставного судді. Що стало поштовхом до цих змін? Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович пояснила логіку реформ так. Не можна порівнювати зарплати та умови роботи 20 років тому і зараз. Наприклад, раніше військові марширували на плацу, а тепер вони сидять в окопах. Умови праці кардинально змінилися. Те саме стосується і інших професій. Сьогодні навантаження на ризики зовсім інші. Це пояснення має глибший сенс. Змінилися реалії життя. А от система залишилася старою. Пенсії продовжують нараховуватися так, ніби час зупинився. У результаті десятки тисяч українців отримують пенсії, які не відповідають сучасному рівню потреб і реального внеску в економіку країни. Що таке спецпенсії і чому вони створюють дисбаланс? В Україні є понад 10 мільйонів пенсіонерів. З них приблизно кожен п'ятий отримує пенсію за спеціальними правилами. Йдеться про колишніх держслужбовців, правоохоронців, суддів, прокурорів, депутатів тощо. У чому різниця спецпенсій? Значно вищі, ніж звичайні трудові в них. Нараховуються за окремими формулами, де враховується не лише стаж, а й заробіток, а ще й посада, ранг, вислуга років. Індексуються за окремими правилами, іноді навіть автоматично, без загальних механізмів. Для прикладу, пенсія звичайного пенсіонера 3500 гривень, а часто і менше. А пенсія судді у відставці від 30 тисяч гривень до 70 тисяч гривень. Ну що ж це таке?
І саме це є проблемою соціальної справедливості. Люди з однаковим трудовим стажем можуть отримувати абсолютно різні виплати через свою посаду в минулому. Нові правила, що конкретно змінюється, зараз поговоримо. Реформа передбачає, що перше, більше не буде прив'язки до зарплат діючих працівників, тобто пенсії не зростатимуть автоматично. Друге, індексація буде проводитися лише відповідно до інфляції. Третє, всі категорії пенсіонерів отримуватимуть однаковий відсоток підвищення. Четверте, вивільнені кошти можна буде спрямувати на підтримку людей з найнижчими пенсіями. Це дозволить зменшити розрив між мінімальними та максимальними пенсіями. Наприклад, якщо інфляція за рік становила 12%, то й підвищення пенсій становитиме 12% для всіх. Що вже вдалося зробити? Після останньої індексації середній розмір пенсії по країні склав 6341 гривню. Проте це лише середній показник. Реальна картина ось яка. Мільйони людей отримують пенсії на рівні 3000-3500 гривень. У 2023 році близько 3 мільйонів пенсіонерів отримували пенсію в районі 3340 гривень. Це всього близько $80 на місяць. І хоча останнім часом ситуація трохи покращилась, за статистикою кількість пенсіонерів, які отримують менше 3000 гривень, зменшилася в понад 2 мільйонів до менше 400 тисяч. Все ще залишається великий простріл для змін. А кому ж вигідна ця реформа? Ось кому, якщо ви не займали високих посад, друге, отримуєте пенсію за віком і маєте необхідний стаж, третє, маєте пенсію нижчу за середню. Ця реформа якраз для вас. Вона дозволяє, перше, зменшити привілеї для обраних, друге, вивільнити кошти на підтримку звичайних пенсіонерів і третє, забезпечити більш пропорційний і справедливий розподіл бюджетних ресурсів. І навпаки, для тих, хто мав привілеї, ці зміни можуть здатися неприємними. Але з точки зору державної справедливості вони вкрай необхідні. То що тоді буде з тими, хто має спецпенсії? Їхні пенсії не будуть зростати автоматично разом із посадовими окладами чинних працівників. Поступово вирівнюватимуться і середнім рівнем по країні. Зміниться механізм перерахунку, він стане простішим і прозорішим. Це не означає, що їм зменшать пенсію, просто більше не буде привілейованих умов. А для держави це означає менше видатків на кілька десятків тисяч елітних пенсіонерів і більше можливостей підтримувати мільйони людей, які живуть уже на мінімумі. А ось який принцип цієї пенсійної справедливості. У сучасних умовах, коли країна переживає повномасштабну війну, важливо, щоб усі громадяни були в однакових умовах. Пенсійна система – це не просто механізм виплат, а показник рівня справедливості в суспільстві. Платити десятки тисяч гривень на місяць кільком тисяч людей, коли мільйони живуть на межі виживання – це морально неприпустимо. І хоча пенсії – це заслуга за працю, система повинна враховувати баланс між тим, що людина віддала державі, і тим, що вона отримує зараз. А зараз саме головний висновок, чого нам очікувати далі. Перше. Індексація пенсій за єдиним правилом – це спроба зробити систему справедливою. Друге. Скасування привілеїв – важливий крок до зменшення соціальної нерівності.
Третє – це підтримка малозабезпечених пенсіонерів, вона стане пріоритетом. Четверте, якщо реформа буде реалізована повністю, виграє більшість пенсіонерів. Але і це ключове казати і зробити – це зовсім різні речі. Ми вже не раз чули про рівність і справедливість. Тому зараз потрібно спостерігати за реальними діями, а не лише за заявами чи словами. Поясніть це своїм рідним, якщо маєте старших, якщо ця інформація була вам корисна, це добре. А якщо у вас є батьки, дідусі, бабусі, розкажіть їм про ці зміни. Важливо, щоб старше покоління розуміло, чого очікувати і що відбувається. Ця реформа не просто про гроші. Вона про повагу, справедливість і шанс зробити систему чесною для всіх. А ми пам'ятаємо, ми маємо право не лише знати правду, а й вимагати рівності у всьому, зокрема і у пенсійному забезпеченні. На сьогодні все. Дякую вам за увагу, друзі. Підтримайте це відео вподобайкою, палець угору. Нехай і інші люди знають правду. І підписуйтеся на канал, якщо бажаєте отримувати завжди свіжі і актуальні новини. На все добре вам. Бажаю міцного здоров'я. Скоро зустрінемось.